через проспект Свободи, важко уявити, що ще 250 років тому це була заросла черником долина річки Полтава. Мене звуть Анна Пристайко, і як ви вже зрозуміли, я розповім про головну центральну вулицю Львова. Шумний, яскравий, помпезний та ушатний. Таким ми з вами, друзі, звикли бачити славетний проспект Свободи. Але уявіть, якихось кілька століть тому центральними дорогами міста вільно протікала річка Полтава. Впродовж багатьох років її ховали у склеп, перетворювали у каналізацію. І ось зараз вона все ще шумить і живе, але уже під землею, просто під цією бруківкою. Проспект Свободи утворився на місці давнього оборонного валу, русла ріки Полтви та її лівого берега. Ця вулиця завжди була центром міста та усіх його подій. У Львові завжди вирувало політичне життя, і різні зміни впливали на назву головної вулиці міста. За всю історію проспект Свободи перейменували аж 10 разів. Як на мене, це трохи занадто. Ось тільки послухайте, у 18 столітті проспект називався Нижні Вали. Згодом його парну сторону назвали Карла Людвіга Верхня, а непарну – Карла Людвіга Нижня. Як тільки не обзивали цю міську артерію, і вулиця Гетьманська, і Легіонів, і проспект 1 травня, і Опернштраси, і навіть Адольф Гітлерштрас. Просто голова йде обертом. Аж у 1990 році проспект Свободи нарешті отримав свою чинну назву. Уявіть, пішохідні доріжки з рядами тополь, які тягнулися вздовж Полтви, тут з'явилися ще 250 років тому. Тут будували різні кіоски, а сам проспект став улюбленим місцем для прогулянок мешканців міста. У 1887 році за проектом Вацлава Ібіанського в районі проспекту Полтву перекрили бетонними склепіннями, а потім проклали трамвайні колії. Тут, біля пам'ятника Архангелу Михаїлу, львів'яни почали назначати зустрічі та часто проводили мітинги. Починаючи з кінця 19 століття, на проспекті будують банки, готелі, дорогі будинки, а також модні магазини. Вже 117 років ошатну вулицю прикрашає міський театр. Тепер це опер. Після його побудови тут встановили електричне освітлення замість газового. З часів незалежності України на площі перед оперним театром та пам'ятником Тарасу Шевченку тут проводяться різноманітні святкові акції та мітинги. Проспект Свободи – це душа Львова. Від оперного театру до площі Міцкевича посередині вулиці проходить широка алея, довжина якої більше 300 метрів. Серед мешканців міста вона відома як 100-метрівка. Тут постійно гуляють львів'яни та туристи. Проспект Свободи – це престижна вулиця Старого Львова. Тут розташовані пам'ятники, банки, кафе та дорогі магазини. Цю всю красу складно передати словами. Її потрібно побачити та відчути. Не буду вас затримувати. Гарні прогулянки, а ми ще побачимось.